Друзі, ми продовжуємо файний ранок. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Щороку 4 квітня фахівці, причетні до веб-розробки, відзначають своє професійне свято – День вебмайстра. Саме тому сьогодні вирішили запросити до себе у гості хлопця, що називає себе Full Stack Developer, Ярослава Сидорика. Доброго ранку! Доброго. Я правильно вимовила, так? Так, вірно, але я не дуже близько мене такий тайтл. Що означає це слово? Чим ти займаєшся? Які обов'язки? Ну, люди, які позиціонують себе фулстек девелоперами, зазвичай займаються розробкою веб-додатків. Веб-додатки, в принципі, представляють себе. Це є якась клієнтська сторона, яку юзер може користуватися, якою може юзер користуватися. І плюс логічна сторона, тобто бази даних і все, що знаходиться і за браузером, за комп'ютером і все, що опрацьовує. Ярославе, я хочу тільки нагадати, що наша аудиторія іноді може не розуміти ці складні що слова. Що таке юзер? Так, це юзер. Вибачте. Кожне слово ти користувач. Пояснює. Звичайний користувач, який користується браузером і бачить веб-інтерфейс. Я собі, знаєш, я собі уявив, бабуся робить сніданок своєму внукові і такий: «Юзер, йди їсти!» До речі, як ти бабусі пояснюєш, хто ти є і чим ти займаєшся? Ну, напевно, найпростіше пояснити – це створення сайтів. Ага. Це найменше буде виникати проблем і питань після такого весь, Веб-майстер – це веб-дизайнер? Ну, я б не сказав, що це якось конкретно, це більш загальне поняття, як на мене, яке включає в себе досить багато напрямків. І ну, я не чую людей, котрі позиціонують себе як веб-майстер, скажу так. Зрозуміло. А от знаємо, що ти навчався, так, у політехнічному Тернопільському національному університеті, так, і закінчив спеціальність комп'ютерних наук. Так. От, і знаю, що на такій спеціальності вчать програмування насамперед, там такі програми, як C++, тобто більше, щоб розробляти додатки, а ти, мені здається, малюєш. Так, для цих додатків шаблони. Чи ні, ти не вірно програмуєш? Таке маленьке уточнення. Власне, я програмування займаюся. Розробки – це йде дизайнери, тобто UX, є взагалі два види, тобто в нашій галузі дизайнерів, власне наші. Це UX і UI дизайнери. UX – це робить макети, тобто коли йде якесь узгодження деталів проєкту, деколи є потреба в тому, щоб зробити схематичне представлення власне додатку, кінцевого варіанту, щоб знизити ціну на початкових стадіях. Ярославе, є така думка, що веб-програмування – це нудна справа. Спростує або підтвердить цю тезу? Ну, тут питання, як до цього підходити. Коли людина працює день і ніч, суто сидячи в комп'ютері, для кого це може здатися нецікавим. Але насправді все зводиться не тільки до коду і не тільки до праці з комп'ютером. Насамперед, ти працюєш, якщо йде велика розробка, тобто розробка може тривати рік і більше. Це плюс-мінус в залежності від проєкту. Так, все вірно. Відповідно, якщо ми говоримо про команду, ти працюєш не сам. Команда потрібна, має бути узгоджена, синхронізована в їхніх діях. Відповідно, є, наприклад, стендап-мітінг. Що таке стендап-мітінг? Кожна 10-та година ранку, от в мене сьогодні стендап-мітінг. Ми зізвонюємося з всією командою, обговорюємо, хто вчора що зробив, що сьогодні буде робити, і в кого які є проблеми, які блокери, як ми називаємо це. Блокери, що це означає? Хтось щось погано зробив, хтось не то зробив, хтось не зробив, от власне таке. Це раз, комунікація. Другий момент – це розвиток. Кожен спілкується, світ не стоїть на місці, всі рухаються, технології рухаються, потрібно за цим всім встигати. Відповідно, компанія забезпечує тобі якісь курси, розвиток і так далі. Тобто це стає цікаво насправді. З тебе поговорили саме про те, коли ти працюєш в компанії, так? А якщо ти на фрілансі, якісь плюси і мінуси роботи в компанії? Ну, напевно, найбільш очевидний плюс, перевага компанії над фрілансом – це є стабільність. Це, звичайно, це очевидно. Але, з другої
сторони, в компанії є не настільки швидкий розвиток, в залежності від проєктів. Друге, на фрілансі, звичайно, що можна більше заробити, оскільки потрібно себе вміти позиціонувати на ринку. Mm-hmm. Нас зараз ринок перенасичений людьми, дуже багато, це мейнстрім, зараз мейнстрім що означає? Тобто всі ринули в цю галузь, mm-hmm. почули, що високі зарплати і все. Так. Але насправді не так все просто, тому що потрібно знайти ту нішу, в якій ти займеш комфортне місце і будеш справді спеціалістом. Не можна огорнути все, тому що галузь досить широка. От відповідь. Так, дуже цікаво всім нашим телеглядачам взагалі, як розробляється веб-додаток, веб-сайт, з чого все розпочинається? Ну, напевно, перше, що розпочинається, це замовник. Приходить замовник, каже, хочу зробити якийсь, якийсь application або business solution. Business solution, що бізнес-рішення, тобто це є якийсь додаток, який спрощує рутинну роботу або роботу підприємства, або ще чогось. От, власне. Якщо це веб-додаток, скільки людей працює над ним? Це може бути одна людина, чи це загалом команда? Може бути від одної, це досить все коливається. Тому що може працювати одна людина, яких охоплювати менеджмент, що включає менеджмент. Тобто розписати всі задачі, які розписати документацію до проєкту і спілкування з замовником. Якщо ми говоримо, власне, про аутсорс, тобто зовнішнього замовника. Не працювати на продукт. Коли, тому що слід розділити два типи компаній, навіть три є. Тобто перше, це є продуктові компанії. Це компанії, які працюють над своїм продуктом. Розробляють, власне, і мають маркетинг компанію, sales відділ, тобто продажників. Відповідно, вони створюють власну цінність для ринку. Коли ми говоримо про аутсорс, власне, в котрій компанії я працюю, аутсорсована компанія, це компанія, яка представляє ресурс для інших компаній. Є компанія, яка хоче замовити додаток, вони відповідно аутсорсять нас. Що це означає аутсорсять? Коли замовляють зовнішній ресурс, дають нам всі доступи, і ми працюємо над тим проєктом. Є австав, коли українська компанія просто шукає тут українських розробників і представляє їх, наприклад, в Данію, для прикладу візьмемо. Да. Ярослав, ось ти згадав, що дуже багато зараз людей почали ринути саме в цю галузь. І як залишатися конкурентоспроможним? Так, це різноманітні, ти згадав, тренінги. Так, якщо ти частіше їх будеш відвідувати, будеш досягати пам'яті. Так, насамперед, тренінги різного роду, зустрічі, це все ж таки ком'юніті, це є спільнота. Спільнота розробників, які спілкуються, діляться якоюсь інформацією. І для того, це, от, власне, це є, що як називають зараз поняття, є таке нетворкінг. Тобто побудувати мережу знайомих, ну, напевно, це де-факто у всьому. Але щоб залишатися конкретно спроможним, як на мене, потрібно слідувати ринку, не вибрати для себе якийсь певний напрямок і в тому напрямку рухатися, досконалювати себе. І знову ж таки, багато що вирішує досвід. Чим більшу низку різних технологій, різних проєктів ти маєш, тим ти цінніше на ринку. Досить важливий також. Що найскладніше, на твою думку, в програмуванні для тебе? Найскладніше? Напевно, от, власне, не втратити мотивацію на етапі навчання. Кожна справа повинна подобатися. Якщо подобається, ти будеш вчитися, ти будеш розвиватися, ти будеш працювати. Не подобається, нічого не допоможе, власне. Не випадково сьогодні ми ще святкуємо День морпи, тому що знаю, що веб-програмісти, так, вони постійно працюють з комп'ютером, і, напевно, зір також погіршується. А морпу, ми, як знаємо, потрібно їсти для хорошого здоров'я наших очей. І ще я знаю, що є такий нюанс, також коли довго сидиш за комп'ютером, зі спиною є проблеми. Чи можеш ти підтвердити це? Зі спиною і з очима. Насправді, я з такими проблемами не стикався, на щастя. От, але я не можу це підтвердити, тому що серед кола моїх знайомих, тобто в нас порядка 50 людей в тернопільському офісі, можливо, одиниці, в кого проблеми з зором, але це хронічно, наскільки я знаю. Я не можу це підтвердити. Ярославе, ти так зачепив. Оскільки ситуація в тому, що кожен старається якось розвиватися, займається фізичним спортом, відповідно. Так, у нас також є ранкова руханка, коли ми розказуємо, як людям в офісі, так можна водночас і працювати, і розряджатися моментами.
Зараз, Ярослав, IT-галузь стрімко розвивається, так продовжує розвиватися. Зараз відкриваються все нові IT-компанії у нашому місті Тернопіля. Скільки зазвичай заробляють веб-програмісти? Ти так зачепив тему, але саме суму не називав. Так, звичайно. Оскільки, так як і в цьому, це все різноманітне, все залежить від досвіду, оскільки є різні рівні розробників, все залежить від того, що в твої обов'язки входить. Знову ж таки, IT, от власне, ну, в принципі, ми про веб-розробку говоримо. Я не можу назвати зараз конкретних сум. Оскільки, від скількох? Ну, починаючи від... $400 для Тернополя – це від 400 доларів. Від 400. Ну, да, ну, тобто, та, десь так починається. Існує такий стереотип, що програмістами можуть бути лише хлопці. Чи є у твоїй компанії дівчата, які програмують? Власне, в моїй компанії дівчата тільки працюють як маркетинг і продажники. Девелоперів немає, на жаль. Але в мене на попередній роботі і серед кола моїх знайомств так є дівчата, котрі працюють з вебом. Досить непогано з ними працювати. Набагато цікавіше. Але зараз можемо ми спостерігати вже таку тенденцію, що дівчата починають так програмувати, бо от я навчаюся у Тернопільському національному економічному університеті на факультеті комп'ютерних інформаційних технологій. І от на моєму потоці ще була одна дівчина на дві групи, на 55 чоловік, одна дівчина. Навіть одногрупник до мене підходив і казав: «Влад, я на пари не буду ходити. У нас одна дівчина, дві групи. У нас взагалі дівчини немає. Там є дівчина, там ходять всі. А у нас не ходять». А от вже інше. Зараз те, що от в групі може бути 5 дівчат, 6 дівчат, навіть до 10 дівчат. Є тенденція до зростання. Так, і саме не просто пішли навчатися, аби собі здобути диплом, а дівчата йдуть в IT-компанії і зараз також програмують. І це приємно чути, що от не тільки хлопці десь там, знаєш, от стереотипно, але й дівчата. Ярослава, є така суперечлива думка, дехто погоджується з нею, дехто ні, що IT-програміст, веб-майстер обов'язково повинен володіти англійською мовою. Ну, зазвичай це де-факто, напевно. Оскільки... Так. Це більше, напевно, що для комунікації з клієнтом. Та не так, тільки, як у не тільки. Оскільки програми всі і, в принципі, весь веб на англійській побудовані. Відповідно, ти не будеш писати російськими термінами. Звичайно, можна вивчити терміни. Але можна вивчити терміни. Так, можна, але ти будеш тоді працювати тільки ізольовано в Україні або на ринок СНГ. З мого досвіду не найкраще. Не найкращий варіант, оскільки багато негативних моментів. І, власне, ну, англійська – це де-факто, напевно, я б казав починати навіть з англійської. Спочатку починати з англійської. Ось, а потім вже програмування. Оскільки і багато ресурсів для вивчення на англійській. І вони, як на мене, краще по них вивчати, більш зрозуміліше пояснення. Зараз дуже багато айтішників виїжджають за кордон, бо кажуть, що там більші перспективи. От твоя думка. Ти будеш працювати, ти хочеш працювати в Україні, чи ти хочеш все-таки десь там, якщо тобі запропонують якась IT-компанія іноземна, ти зможеш туди переїхати, якщо вони тобі нормальні умови поставлять. Чи ти все-таки хочеш, щоб тут все розвивалося і щоб ти тут працював? Ні, я, напевно, все ж таки прихильник власного виробництва, залишатися в Україні, розвивати дану галузь. Це правильно. В Україні піднімати це все діло. Оскільки найпростіше, я вважаю, поїхати і сказати, що тяжко. Але якщо ти не хочеш нічого робити, то ти і там нічого не будеш робити. Почне з цього. Можна і тут заробляти. І я знаю людей, які мають досить високі рейти. В принципі, не завжди, ну, наприклад, далеко не будемо йти в Польщу. Так, в мене є колега, який навчається в Кракові. Ну, тобто, я питався плюс-мінус які зарплати. Далеко вони не втікли від Тернополя, але витрати вже, відповідно, інші. Більші. Так. Ну, Україна, ну, все ж таки, я прихильник залишатися тут. А тобі пропонували іноземні компанії? Ні. Ні, правда, були декілька пропозицій на LinkedIn, але на LinkedIn рекрутери – це їхня робота. Тобто... Так, значить, рекрутери. Хто це? Хто це відділ кадрів. Одне слово пояснює, що більш склонило. Ну, тобто, люди, котрі займаються пошуком нових кадрів в компанії. Вони залучають, презентують компанію,
і проводять тебе на інший етап співбесіди, інший етап співбесіди, відповідно, технічна співбесіда. Ярославе, на завершення для наших телеглядачів, для хлопців і дівчат, як ми вже відзначили, які хотіли би податися в цю галузь, але ще не знають, як розпочати, так, чи спочатку це освіта повинна бути, так? Обов'язково освіта, чи можливо не обов'язково, не обов'язково, багато її зараз таке поняття гуляє серед народу свічери. Тобто люди, це англійський термін, це люди, котрі переключилися з якоїсь... З одного фаху на інший. З одного фаху на інший, так. Досить багато таких людей є. Відповідно, освіта в них одна, а працюють вони в іншій галузі. Ось. Освіта, як я сказав, не є обов'язковою. Тобто це все можна вивчити самому. Просто потрібно досить... В Ютубі є якісь чи курси, так, YouTube, купуєш? Ютуб, різні онлайн-площадки для навчання, так. А от ще, за скільки... часу можна вивчити веб-програмування? Ну, я думаю, десь рік. Рік часу. Ну, тобто, від року часу, ну, потрібно, щоб грунтовно підійти до цього. Ми тобі хочемо дуже подякувати, і справді нас тішить, що в нас є така талнита молодь, яка не буде виїжджати за кордон, яка буде тут працювати, і все-таки будуть тут розробляти класні, власне, ідеї, так, для додатків, і хочемо своє розвивати, україномовне, дякую, українське. Дякуємо, бажаємо. Вітаємо тебе, так, з професійним, так, святом. Сьогодні гарно відсвяткуємо.